Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Служба автомобільних доріг розпочала ремонт дороги Тернопільська-Ладгусятин. Бригада виїхала на цю ділянку близько 16-ї години вчора, повідомила речниця служби автодоріг області Соломія Огарко. Там зрізали асфальт. Ці кадри відзняті 21 жовтня. Близько півсотні людей 2 години перекривали дорогу поблизу Тернопільського аеропорту. Вони вийшли на акцію, щоб відремонтували дорогу Тернопільська-Ладгусятин, повідомила виконувачка обов'язків голови Скалацької громади Софія Магмет. Однією з причин протесту, за її словами, було те, що 18 жовтня на цій ділянці дороги загинула 15-річна дівчина. Вона випала з автобуса. Після цього протесту виконувач обов'язків начальника служби автодоріг області Юрій Ходаковський дав людям обіцянку, які перекрили дорогу. Погарантував пікетувальникам, що в середу підрядна організація приступить до ліквідації тих напливів і тої ямковості, відбулося на цій ділянці. Цього року люди кілька разів протестували, вимагаючи відремонтувати цю дорогу 3 вересня і 29 липня. Вони перекривали дорогу, не пропускаючи великогабаритний транспорт. Поліцейські розшукують невідомих, які вивезли 14 фур сміття на сміттєзвалище поблизу села Павлів Бережанського району. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Як повідомив голова Курянської селищної ради, до якої входить Павлів Володимир Вишнівецький, сміття побачив сторож сміттєзвалища. Там побувала наша знімальна група. Ми зараз знаходимося поблизу села Павлів Бережанського району. Тут на території місцевого урочища Бізятин розташоване сміттєзвалище. Сторож товариства «Екоінвест» Михайло Хом'як працює на сміттєзвалищі 3 роки. Чоловік розповідає, вночі тут охорони немає. Сторожі слідкують за територією сміттєзвалища з 8 до 17 години. Тут запитаю, чи 8 то було. Я прийшов, приходжу до брами, на туман, нічого не видно. Приходжу до брами, де ще нема кулатки. Думаю, може, вчора пожарна була, бо воно тут трошки тліє. Ну, та й думаю, може, напарник лише відкрити, хлопці за свою браму прикрили, а кулатка в буді, відкриваю буду, нема кулатки. Дзвоню до напарника, кажу, Богдане, така справа, кажу, нема кулатки. Він каже, та ти що, каже, я вчора замкнув, я зразу набираю до голови сільської ради. Дзвоню до голови сільської ради, він не відповідає, але йду я сюди на територію, приходжу, десь мать моя родна, та ту купу шміті. Та 14 куп є, та так би 14, що. Та не ще, що він є з відходи, що видно, що з львівської шкіри, що капчі, то в мішках є, затем таке. Нарешті все є, і чеки є, і я був знайшов з банку чеки, все, що це є львівські шміті. Селищний голова Курян Володимир Вишнівецький каже, між курянами та Бережанською міською радою укладено договір про вивезення сміття на цю територію. За його словами, сюди вивозять сміття лише з Бережан. Відповідальною за те, щоб тут був благоустрій, щоб тут було належний санітарний і епідеміологічний стан, відповідає Бережанська міська рада, де ці всі умови прописані в договорі про спільну діяльність. На протязі майже 3 років, де тут завозить сміття Бережанська міська рада, ну, є порядок. У нас є вагончик, в якому є сторожі, працюють. У нас є шлагбаум. У нас тут є контрольований вивіз з 9 до 5 фірмою, яка називається «Екоінвест». У нас тут поблизу нема таких об'ємів сміття, щоб зараз можна було вивезти. Тим більше в нас централізований вивіз сміття з міста Бережани. Тобто навіть якщо вони будуть працювати, ну, не знаю, місяць часу, вони все одно стільки сміття твердих побутових відходів з міста Бережани сюди не завезуть. Відповідно, це мусить бути централізований вивіз, напевне, спланований. Ну, ймовірно, це може бути львівське сміття, бо тому що є чеки, є різні довідки. Ми зателефонували до міського голови Бережан Володимира Музички, щоб дізнатися, що робитимуть зі сміттям, яке знайшли сьогодні. Він повідомив, що зараз у відрядженні, тому прокоментував ситуацію телефоном. Ми підготовили офіційну заяву правоохоронні органи, а що ми робили ситуацію? Ми будемо шукати кошти, не вводити порядок у сміттєзвалищі. Ви плануєте своїм коштом це так зробити? Так. Спільно з «Екоінвестом» компанія, яка займається вивозом сміття. Директор товариства «Екоінвест», яке обслуговує це сміттєзвалище, Андрій Ковальчук не захотів давати коментар на камеру. Не для запису він сказав, що це сміття їм доведеться загортати. Через це фірма втратить близько 20 тисяч гривень. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що поліцейські розпочали розслідування. Оглянувши місце події, куди виїжджала слідчо-оперативна група місцевого відділку поліції, було з'ясовано, що сміття ймовірно привезено з Львівської області, оскільки документи, чеки з магазинів,
інші такі матеріали підтверджують про те, що дійсно сміття привезено з Львівщини. Дана подія внесена в єдиний журнал обліку про скоєні злочини та правопорушення, і за цим фактом проводиться перевірка. Сергій Крета також повідомив, що цього року на Тернопільщині поліцейські зафіксували більше 5 випадків незаконного вивозу сміття з Львівщини. Це Бучацький, Борщівський та Монастириський райони. Селищний голова Курян Володимир Вишнівецький розповів, що він разом з міським головою Бережан звернулися до обласної держекоінспекції. За словами її керівника Едуарда Ференса, працівники екоінспекції вираховуватимуть збитки та направлятимуть матеріали до поліції. Також він пообіцяв прокоментувати ситуацію завтра. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.